кінця 18 століття у цій місцевості проліг кордон між найбільшими імперіями Європи. Непримітний населений пункт перетворився на осередок російських чиновників та підприємливих євреїв. Протягом 100 років цими лісами та дорогами їздитимуть відомі мандрівники. Хтось зароблятиме шалені гроші на контрабанді, а ще дехто приїде на службу, щоб закохатися і залишитися тут назавжди. З чого починається будь-яка країна для іноземців? З прізвища президента чи назви популярного футбольного клубу? А можливо, з цін на гарячі туристичні путівки? Цілком можливо. Втім, як колись, так і тепер, перше та останнє враження формується на кордоні. Тривалий час скромний Радивилів представляв другу за величиною країну у світі. Якою запам'ятали місцеву митницю відомі мандрівники? Можна безкінечно вивчати історію певної країни та мову її народу, знайомитися з національними традиціями. Проте жодні теоретичні знання не замінять живих емоцій від подорожі. А вона починається з найменшого – культури спілкування митників та прикордонників, а також якості та швидкості обслуговування. Так було і 150 років тому. Зокрема, Російська імперія для багатьох європейців починалася із сучасного Радивилова. В перших документах про Радивилів 1564 року назва міста фіксується як Радивилів. І це підтверджує пізніше у 19 столітті Теодорович, Микола Теодорович, відомий волинський краєзнавець. Але під впливом Речі Посполитої, коли ще не було усталених норм мови, і князі Радзівіли, які писалися по-різному, стали врешті-решт Радзівілами з двома «Л». І наше місто стало зватися офіційно Радзивилів. Хоча, повторюю, і сьогодні прізвище Радзівіл пишеться по-різному. Після третього переділу Речі Посполитої 1795 року Радивилів опинився на кордоні з Австрією. Вигідне географічне положення – містечко знаходилось на перетині важливих доріг та сприятливі природні умови, ліси з піщаним ґрунтом, визначили його долю на найближчих 100 років. Зрозуміло, що прикордонний статус Радивилова, який став останнім населеним пунктом на межі Російської імперії перед Австрією, статус такого поселення передбачав наявність митниці, прикордонних військ. І, звичайно, сюди приїхали високі чиновники, і навіть столиці Санкт-Петербурга. Митниця вплинула на соціальний склад населення. Євреїв, що традиційно становили більшість у тогочасних містах Волині, побільшало. Окрім торгівлі, їх вабили легкі гроші. Через Радивилів проходили різні диліжанси, торгівельні, поштові. Місто набувало такого живого характеру. Тому що багато населення в нашому місті, а це 80% від загальної кількості населення, були євреї. Вони займалися торгівлею, вони займали такі ремісничі пости, але в основному пости такі міського правительства, пости керівництва були прислані люди з Російської імперії, російськомовне населення. Якщо потрібно вам бути за кордоном, не їздьте через Радзивилів. Жорстокі тутешні євреї не тільки перешкодять вам виплакати ваше серце, але й не дадуть зронити жодної сльозини. Щойно дано було наказ пропустити мене. 10 євреїв кинулися на мою валізу як на здобич. Потягнули її в різні боки, у напрямі відцентрованих сил. Почали сваритися і давати один одному штурхани. Нарешті схопили самого мене, посадили в довгу закриту бричку і попросили декілька грошей. Розбиті та неякісні дороги – не тільки проблема сучасних українців. У 19 столітті мандрівники, що подорожували до Російської імперії, в першу чергу звертали увагу на їхній катастрофічний стан. Саме через Радивилів проходили перші версти тракту на Дубно. Зрештою, російський митний пункт виглядав досить скромно. Ще й донині у лісі можна розгледіти залишки ровів того часу. Пісняна дорога, серед лісу галявина величезна, вирубані дерева,
з обох боків, в сторону кордону, гілки позрубваних дерев стовбурами до своєї держави, гілками в чужу, і величезні ці ряди дерев вздовж кордону, ну, щоб не було якихось там бунтів, способів прорватися. Зрозуміло, через гілки не пробіжиш і коні не проскачуть. Радивилівською митницею керували безпосередньо із Санкт-Петербурга. У місті з'явилося багато високопоставлених чиновників та відомих людей. Зокрема, зі спогадів російського письменника Володимира Короленка, певний час його дід був директором митниці. Більшість чиновників були це приїжджі люди, які були з царської армії, які знаходилися в нашому місті. Також на нашому цвинтарі є багато похованих чиновників того часу, які працювали на митниці. Нині серед жителів Радивилова достатньо поширені російські прізвища. Окрім чиновників, багато молодих людей після несення служби знаходили своє щастя в обіймах місцевих красунь і залишалися тут назавжди. Російськомовне населення розбавилося російськими людьми, які приходили сюди на службу на митні кордони. Вони тут працювали, тому що були зобов'язані служити у війську рекрутами 6 років основної служби і 9 років в запасі. Тому вони осідали тут, одружувалися, заводили сім'ї. І це можна побачити, оглядаючи прізвища жителів нашого міста. Є дуже багато російськомовних прізвищ. Саме містечко очима європейських мандрівників виглядало досить сірим та жалюгідним. Ось, наприклад, яким побачив його француз Оноре де Бальзак у 1847 році. Радзивиллі являють собою не що інше, як скупчення дерев'яних халуп, котрі досі не повалилися винятково завдяки особливій милості проведіння щодо Росії. Стоять ці халупи на голій землі. Бруківки немає натяку. Корупція, хабарництво та контрабанда не є винаходом сучасного суспільства, як може декому здатися. Гоголівський службовець Чичиков із «Мертвих душ» носив дорогий персидський халат та користувався голландським милом. В одній із редакцій твору є згадка про те, що ці речі він придбав, працюючи саме на Радивилівській митниці. Авторитетний український історик Ігор Свєшніков стверджував, що персонаж твору існував насправді та працював саме тут. Однак цей факт залишається недоведеним. Водночас жахливу поведінку митників на кордоні згадували всі. Зокрема, ось що писав англійський мандрівник, лікар Едвард Мортон. Коли ми перетнули кордон, я привітав себе зі свободою. Останній шлагбаум затримав мене ще на чверть години. Митники попросили гроші на випивку, які я відмовлявся дати. Переконували, що не можу проходити, поки не зроблю цього. Врешті, коли я вирішив підкоритися, вони пропустили мене. Проте дріб'язкове хабарництво – ніщо у порівнянні з масштабними оборудками контрабандистів. Навіть не дивлячись на те, що митницею керували із Санкт-Петербурга, і здавалося б, тут мав бути найсуворіший контроль. Оскільки структура митних округів була скрізь однакова, то у Радивилові митний округ у своїй бригаді мав 3-5 рот. Ця бригада охороняла ділянку кордону до найближчих митних округів, тобто декілька сотень кілометрів. У середньому Радзивилівський прикордонник відповідав за безпеку 5 верст кордону. Займатися контрабандою було вигідно не тільки чиновникам. Місцеві жителі також брали участь в аферах. Бо проводячи контрабандистів чи сприяючи їм в перевезенні товару, вони отримували за це якусь плату. А для місцевих жителів, ну, бідних, сільських, отримати, я думаю, якусь немалу плату, бо перевезені товари були не дріб'язкові і контрабандні товари. І вони за це отримали, мабуть, хорошу платню. Тобто це для людей було вигідно. З іншого боку, для митних чиновників це теж був, я думаю, спосіб щось заробити шляхом шахрайства, тобто, чи хабарництва.
Водночас місцеві жителі за щедру матеріальну винагороду допомагали і викривати контрабандні махінації. Причому робили це жителі одного села, наприклад, Сестрятина, що знаходилося поруч митниці. Сестрятин має історичну назву через те, що там переходили контрабандисти, і вони їх забирали їхній товар, і така є сістратив по народному. Це означало, що в нього забрали контрабандний товар, і село діставало таку назву. В основному село і займалося тим, щоб перевозити якісь цінні товари, перевозили хороші речі з Австрії до Російської імперії. І... Чи то від власної богобоязні, а можливо від докорів сумління, радивилівські чиновники займалися меценатством. Зокрема, на їхній кошт спорудили цей храм. Відомо, що вже на початку ХХ століття в Радивилові був, в 1911-му, кінематограф, кіно вже, бібліотека була публічна при 12-му Донському козачому полку. Кордон, полк, звичайно, люди хотіли щось читати. Був клуб офіцерський, офіцерське зібрання, де організовувалися концерти. Тобто Радивилів розвивався певною мірою вже в той період. Кордон між Австро-Угорською та Російською імперіями, що проліг неподалік Радивилова, на перший погляд не змінив життя невеликого провінційного містечка. Побільшила кількість євреїв та громадян з російськими прізвищами. Разом з тим, притік грошей, нехай від контрабанди, сприяв благодійництву і розвиткові культурних проєктів. Однак Перша світова вчергове перекроїть географічну карту Східної Європи.